Тротуари – одні з найулюбленіших місць автохамів для паркування. Працівники комунального підприємства «Міський автопарк» кажуть, за таке порушення автівки деяких власників бувають на штрафмайданчику двічі на день. За словами інспектора з питань контролю за паркуванням, авто, яке перешкоджає руху пішоходів, може стати причиною аварійної ситуації. Згідно з правилами дорожнього руху, пішохід, ідучи по тротуару, не повинен виходити на проїжджу частину. Від автівки до проїжджої частини повинно бути не менше 2 метрів або до споруди. За стоянку на тротуарі передбачений штраф у розмірі 510 гривень та евакуація авто. Тож водіям необхідно або шукати вільне паркомісце, або дотримуватися безпечної дистанції для зупинки. Жми колокольчик і підписуйся на канал Дніпро Оперативний. Стань частью нашої команди. Присилай в Телеграм Дніпра Оперативного новості, фото і відео резонансних происшествий. Будь в центрі событий большого города.